Здравствуйте! Як я рада бачити вас в гостях у нашої програми Kids English Club. І я її ведуча Тетяна, а поруч зі мною мої помічники Поліночка та Женя, з якими ми продовжуємо подорожувати англійським алфавітом. У минулій програмі ми вивчили другу букву алфавіту. Давайте пригадаємо. Подивіться на малюночок і скажіть мені, як звати її? Бі, молодці! І справді, це буковка Бі. А наш потяг Kids English Club відправляється у наступну подорож. І сьогодні ми з вами та моїми помічниками відправляємося у чудове місто букви Сі. Буква Сі солодка дуже. Всіх боїться нема слів, бо у неї хтось шматочок збоку справа відкусив. Давайте разом скажемо, як звати? Сі! Молодці! Малята, а для вас я підготувала чудові малюнки. Готові поглянути? Так! Тоді подивіться на мій перший малюночок і скажіть мені, будь ласка, що це таке? Підкова! Підкова, так, молодці! А розкажи мені, Женечка, для чого потрібна нам підкова? Підкова переноси удачу. Так, молодець! Поліночка, розкажи мені, для чого потрібна підкова? Це черевички для поні. Так, молодці. Але якщо нашу підкову трішечки перевернути, скажіть мені, будь ласка, на що вона схожа? На літеру Сі. На літеру Сі. Молодці. А ви знаєте, малята, в мене є ще один малюночок. Давайте поглянемо. Скажіть мені, будь ласка, що ось це? Місяць, так. А розкажи мені, Поліночка, для чого потрібен місяць? Що він робить? Це нічний хрусталик, який живе у небі. Молодець. Женечка, для чого потрібен місяць? Це супутник землі. Так, це супутник землі. А тепер уважно погляньте на малюночок і скажіть мені, будь ласка, на що він схожий? На літеру Сі. На літеру Сі. Молодці. А для того, щоб ще краще запам'ятати нашу літеру Сі, давайте її напишемо. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, олівець або ручка. Давайте з нами, маленькі телеглядачі. Вийшла. Я впевнена, що і у вас теж наші теледрузі. А для того, щоб ще краще потоваришувати з нашою літерою Сі, хочу розповісти вам маленьку таємницю про неї. Ви готові? Так! Тоді уважно слухайте. Буква Сі читається як звук Си перед голосними буквами І, Ай, Вай. Перед іншими голосними і приголосними, а також у кінці слова читається як звук К. Буква незвичайна літра. Саме так. Вона і справді дуже незвичайна. А наша буковка Сі дуже любить гратися. Скажіть мені, друзі, ви любите грати? Так, тоді наша буковка Сі підготувала для вас чарівну гру у картки. Давайте уважно поглянемо на першу картку і скажіть, що хто тут намальований? Кіт. Так, а ви знаєте, що кіт англійською мовою буде кет. Давайте разом скажемо, як звати? Кет. Так, а тепер, Женечко, подивись скоріш на другу картку і скажіть мені, що тут зображено? Тісточка. А тістечка англійською мовою буде кейк. Давайте разом скажемо. Кейк. Так, молодці. І остання картка на сьогодні. Скажіть мені, будь ласка, що тут зображено? Годинник. Годинник. А годинник англійською мовою буде клок. Давайте разом скажемо. Клок. А тепер я буду показувати картинки, а вам треба сказати, як вони називаються англійською мовою. Ви готові? Так.
Так. Тоді дивіться, що тут у нас? Клок. Ось тут. Кет. Кет. Ось тут. Кейк. Тут. Клок. І кет. Кейк. Клок. Кет. А тепер ще швидше. Готові? І кет. Кейк. Клок. Кет. Кейк. Клок. І кет. Кейк. Клок. Молодці! Щоб краще запам'ятати слова, давайте ще раз повторимо. Кіт. Кет. Кет. Годинник. Клок. Клок. Тістечко. Кейк. Кейк. Наша букавка Сі підготувала для нас ще одне надзвичайне завдання. Вона дізналася про те, що ви полюбляєте малювати. І дуже хоче, щоб ви намалювали її портрет. Скажіть, ви готові? Так. Але малювати ми будемо незвичайним особливим способом. Щоб намалювати портрет нашої букви Сі, нам знадобиться заготовлені малюнки букви Сі, клей, ножиці, нитки та пензлики. Ось нас все і готово. Давайте розпочнемо. Друзі, як у вас гарно вийшло! Покажи мені, будь ласка, Поліночка, свій малюночок. Ось так, молодець! Дуже гарно, молодчинка! Так, а тепер, Женечка, покажи мені, будь ласка, свій малюночок. Так, давай я тобі допоможу. Ось так, так, ми розвертаємо, повертаємо. Ось так. Дуже гарно, молодці! Друзі, а нам вже час прощатися. Сьогодні ми з нашими помічниками Полідочкою та Женією вивчили третю букву Сі. Та як буде англійською мовою годинник, кіт та тістечко? Давайте пригадаємо. Кіт. Кет. Кет. Годинник. Клок. Клок. Тістечко. Кейк. Кейк. А наш потяг Kids English Club рушає далі. Слідкуйте за нашими випусками. Бувайте!